Друзі, всім привіт! Ви на каналі Догрався, мене звати Денис, і це 7-ма серія проходження гри Алан Вейк. Друзі, в мене є одне таке маленьке прохання. Я рідко це роблю, але тим разом скористаюся. Будь ласка, одразу поставте свою подобайку під цим відео, допоможіть мені, будь ласка, назбирати 200 підписників на цьому каналі. Я думаю, що вам не так важко. Якщо ви ще цього не зробили, обов'язково підписуйтесь. Ми продовжуємо грати в Алан Вейк. В принципі, гра набирає обертів, мені це дуже подобається. І стає все цікавіше все-таки, чим це все закінчиться. Я нагадаю, що ми зупинилися на тому, що ми вийшли з шахти. І направляємося, так розумію, от все-таки, мабуть, це і є наша кінцева мета, оця дзеркальна вершина, як вона там називається. Бо чувачок, який нам обіцяв дещо, трохи нас намахав. І прийшлося нам, коротше, пхатися через місто-привид, через літаючі потяги, через всю остальну херню, коротше, яка сталася зі мною по дорозі. От. Так що, ну, так не робиться, якщо чесно. Якщо вже домовились, то треба тримати слово, от, а не займатися якоюсь фігньою. Так, я знайшов 3 сигнальні ракети, в принципі, за це можна подякувати. У мене є тільки 13 патронів в револьвері, але 12 є патронів в гвинтівці. В принципі, це теж нормально. Так, а зверху у нас є вже моя любима перша сторіночка. Можемо починати уроки читання. Так, дивимось. Тор б'є медсестру Сінклер. Tor Anderson laughed and held the steel hammer above his head. Nurse Sinclair was trying to calm him down without success. Tor grinned madly and shouted, "My hammer's up. Here's a friendly poke from Molnir, wench." He brought the hammer down with all his might on Sinclair's head. "We're on a comeback tour, baby." Прикольно, прикольно. Так, треба якось обережно злізти, бо він не любить, коли я падаю вниз. Найс. Все. В принципі, можемо йти вниз. Не знаю, як у нас далі складеться. Ага, здається, розумію. Нам треба переправитись по канатній дорозі. Починається. Відваліть від мене. Ворони. А то отримайте фонариком глаз. Так. Більше нічого немає? Що це таке? Оце от світиться. Що там? Я там був? Чи я там маю бути? Скоріше всього, що я там вже був. Дивно. Коротше, це ми пройшли от отсюда, отак от, і вийшли аж там. Дуже цікаво. Я думаю, що ви вже бачили це в попередніх серіях. Ну, я так, на всякий випадок. Проартикулюю. Так, почекай, треба завести шарманку, але перед тим, як завести шарманку, треба позбирати, що в нас тут є. Боєприпаси. Так. Ага, 5 боєприпасів для ракетниці. І все, да? І самі ракетниці. Значить, сам пістолет і самі ракетниці, добре. Погнали. Ось. У мене таке передчуття, що я зараз буду їхати і на мене будуть якимось чином залазити, коротше, ці чувачки. І намагатись мене скинути. Бо щось це. Або ворони, щось одне. Почекай, зараз трошки тихіше зроблю, бо гудить капець. Ну що там? Хто на мене? Ну погодьтесь, це ж дивно, що я їду і нічого не відбувається. Це ж Алан Вейк. Добрий день. Ну, ясно, я ж казав. Ух ти що, ніфіга собі, отак прям зразу? А, поняв. Мені треба кинути ракетницю, коротше, біля себе. Блін, вона впала? Вона провалилася через сітку, чи це я? Промахнувся, коротше. Так, а ще їхати далеко? Ой, блін. Поняв. Кидаю ще одну. Вона реально падає через сітку? Таке возможно? Офігеть, та ну нафіг.
Вона ж, ну, типа, не обов'язково Алан кидати її прямо в дирку туди. Можна було просто, якби, обережно... Ні-ні-ні. Ні! Обережно покласти, щоб вона... Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Що за хрень? Ти що? Чого я нічого не бачу? А що я мав зробити? Чекай, а що я мав зробити? Вискочить вперед? А я чого я тоді впав минулий раз? Ясно. Блін, та що ж таке? Я тільки вийшов. Так. Блін, а чого так довго перезаряджається ця штука? Ця гвинтівка. Саме фігове, що я ж не можу, типу, якось... як це сказати? Прокачувати свою зброю. Смисл її прокачувати, якщо я в будь-який момент її можу втратити в наступному розділі, і все. Мене кумарить, що це от... Бля. Хіра себе, я тільки що хотів сказати, мене кумарить, що щось падає на мене постійно і впав в вагон. Охереть. Реально. Я тепер боюсь падаючих вагонів, літаючих цих шпал і всього іншого. Звідки він взявся тут, цей вагон? Ми ж пройшли місто там. Хтось пояснить мені, як це сталося? Чи на це пояснення вже не буде ніякого? Так, патрони, батарейки. Блін, можна було по-нормальному вийти отут? Ні, надо було, коротше, устроїти цей цирк. Так, там щось моргає, я бачу в темноті. Та ні. Це що таке? Мисливська рушниця. Так в мене така вже є, наче. Це ж така ж сама? Чи якась покруче? Блін, щось мене накаляє ця штука. Чекай. Патрони. Поняв. Блін, не знаю, чи варто витрачати на нього. Ага. Патрони від мисливської рушниці, тут краще все-таки з револьвера. В револьвері більше патронів. Так, і в мене ракетниця залишилась тільки одна. Це не дуже добре. Так, зараз полюбаси хтось обіже ще. Якийсь здоровань, навірно. Огромний. Двоє? Поняв. Нет? А я тебе осліплю зараз. Ти що, офігел? Ти хто такий, дядя? Вау! Так, це все, да? Чи ви мені кожних 2 метри будете появлятися? Так, треба бігти, коротше, ну нафіг. Біжим на світло. Найс. Що тут у нас цікавого? Ракетниці, батарейки, ну добре. В принципі, повний комплект. Колдрон Лейк. Озеро Колдрон, 8 за глибиною у світі. Це вулканічне озеро, так звана кальдера. Сам вулкан можна вважати активним, але він не вивергався з часів вулканічного землетрусу в 1970 році. І навіть з цієї пори підземна активність була прийнята слабкою. Хоча матеріальний збиток і траплявся, але обходилося без жертв. Озеро Колдрон – одне з найкрасивіших місць в околицях Брайт Фолз, і разом з тим центральний елемент місцевих легенд – це популярна зона відпочинку для жителів регіону. Так, ну да, якби. Він теж їхав сюди відпочивати. В доміку біля озера.
А в що це все переросло, ви ж бачите? Дурдом повний. Ой-ой-ой, канатний мост. У мене знову погані відчуття, перечуття. На рахунок. А, я думав, це якась... Думав, це якась хатинка виглядає з-за гори, а це якась просто камінюка валяється. Окей. Ну що, я думаю, що треба трошки перевести дух, Алан, і на одній ходці просто прямо туди пробігти. Тільки не так, щоб ти здох посередині мосту, а просто пробігти вперед. Давай. Я казав пробігти. А він не хоче бігти, він хоче йти. Він не біжить. Якщо що, я натискаю, щоб він біг. А, понятно. А, супер. Що? Охереть. Нет, ключі здоровило це. Почекай, у мене є ракетниця. Стріляй. Ти здох? Він здох. Це плюс. Так, у мене є ще одна ракетниця. Нет. Може батарейкою просто його засверлю. Блін. Топорик. Ззаді ще хтось є? Ні, нікого нема. Все, тепер можу бігти нарешті. Як вони знали, що я тут піду? Ви мене чекали тут? Так, я здалеку побачив термос. От він стоїть. Скільки мені ще йти на цій оглядовій площадці, скажіть мені, будь ласка. Платформа. Як довго це ще все займе? Бо з шахти? Я думав, що ми будемо з шахти ще вибиратися 2 години, а по факту вийшло там щось на 15 минут проходження. Я думав, що все, типа, ой, блін, якщо ми вже в шахту зайшли, то це, коротше, надовго. Так, ніфіга тут нема. От, хотів сказати, давно сторіночки не було. От сторіночка, будь ласка, лежить, чекає мене. Що там у нас пишуть? Мод на озері Колдрон. Думаю, це мост. Або я помиляюсь. Maud had checked all of Stucky's rental cabins. There had been no sign of the Wakes. It was dark when he'd found their car parked at the end of the road by Cauldron Lake. It made no sense. They must have taken a wrong turn, but there was no sign of them, and the car had been there for hours already. Frustrated, Mott stood on the rotten ruin of the footbridge that had once led to Diver's Isle before it sank beneath the waves years ago. The boss wouldn't be happy. До того, як острів пішов під воду? Який нафіг острів? Щось поки що не врубаюсь, ніфіга. Опять почалися ці записки з майбутнього. А, блін, запутався трошки. Так. Пхай. Ну що? Та ну нафіг, серйозно? Як це взагалі було можливо, щоб я промахнувся? Тільки я був готовий просто до того, що зараз ворони на мене цей. Так, обережно. Начнуть штовхнути, що я маю штовхнути? Нічого себе, ти каратіст. Ногою зламав, коротше, цю. Опача. Ой-ой-ой. Якийсь дом стоїть, закинутий, нікому не потрібний. Що він тут забув? Термосик лежить. Так, а я сюди не можу зайти. Я був готовий до того, що зараз, коротше, ворони будуть, а я впав просто. Таке буває. Чи страшно, Денис? Не засмучуйся. Так, мені треба всередину, бо там патрони.
І там такі звуки, наче там хтось бігає. Дуже швидко, таке. Чого? Написано? You talk to me on TV. Том. Вау. Що це таке? Том, I miss you, Том. Ой-ой-ой-ой. I curse you, Томас Зейн. Я проклинаю тебе, Томас Зейн. Понятно. I miss you. Did you write this? Що таке? Що кому не подобається? CV and Thomas Zane. CV це та, якась там теж була в записках чітка. Це його кохана, мабуть. Так а що не так, ну? При чому тут Алан Вейк? Що таке? Кому що не подобається? Так, мені дають багато патронів. Ой, блін, він зараз розвалиться цей дом. Всюди, куди заходить Алан Вейк, починається якась чортівня. Так, в мене є гвинтівка, я на всякий випадок заряжу в ній ще один патрончик. Можемо йти наверх. Судячи з того, як він трясеться цей дом, я б краще б наверх би не йшов, звісно, але іншого варіанту немає. Ой-ой-ой, я бачу... Блін, я так і знав, що тріщина, я зараз провалюсь кудись. Та ну нахер! Ви прикалуєтесь? Кидай ще одну одразу. Нет? Нет. Нічого не треба. Не треба мені нічого. Не заганяйте мене в глухий кут. Відстаньте від мене. Та ёбаний театр, а? Короче, я беру ракетницю, мені пофіг. Стріляй. Ще дає. Вон стоять два. Чи один. Це здоровань? То підходьте до мене втрьох. Отак. Блін! Алан! Какого хрена? А, ти ще не... Як обично не готовий стріляти, Алан, блін, твою мать. Бля. Ой-ой-ой, мене вбили. А як це сталося? Хтось пояснить мені взагалі? Я ж ніби все старався робити це. Короче, я поняв, мені треба одразу взяти ракетницю і розкидати їх ракетницею, бо оці лампочки, які я кидаю собі під ноги, вони, звісно, працюють, але мені треба прицільний вистріл світлом в них. І тоді, я думаю, що це буде краще. Ага, от у мене ще є тут ці ракетниці. Заряджаю один патрончик. Так, ну я надіюся, що зараз вже буде нормально. Ай, блін, а я думав, що це, типа, я можу взяти або ракетницю, або ракетний оцю пістолет оцей, а виходить, що ні. Як додаткову зброю я не можу його взяти. Добре, тоді зараз швиденько переключусь. Після того, як розкидаю їх. Так, я стріляю в головне в оцього здорового. І отуда. Перезаряджай. Так. Ти залишився? Ну. Ще є. Зашибісь. Ну, іноді виходить так, що треба методом спроб і помилок, по-іншому ніяк. Я ж не можу наперед все знати, що зараз зі мною станеться, тим більше, що ну, в цій грі дуже важко якось зрозуміти, що на тебе чекає взагалі. Тут може вагон прилетіть в якийсь момент і вбити тебе і все. І що потім? Нічого, придеться переігрувати. Та це я знаю. А, почекай, там же термос валяється.
Ось тут. А, бачиш? Бачиш? Ще трошки те саме. Пам'ять працює оперативно. Окей. Вони думали, коротше, такі зненацька, думають, нападу зараз на Алана Вейка. Як? Дамо йому, коротше, ага, хер там. I could see Cauldron Lake. I thought I could make out the spot where the island and the cabin had been. There was a light near it. It had to be a boat. Ти що, прикалуєшся? Мені ще... Там воно світиться щось. Вон там, спереду. Отут, якщо туди подивитися. Там таке, наче щось, типа місто чи щось таке. Вон. Дом. Що за хрень? Коротше, ти хочеш сказати, що мені I треба... was close now. I had to get there fast. I dreaded what I would find. Оглядовий майданчик. Це оглядовий майданчик? Те, що там внизу? Чи мені треба ще переплисти, піти кудись, сюди, потім дійти сюди і тільки... Ні. Показалось. Так. Уейк прокидається в будинку. I tried to hold on to Alice, but her form melted away. I was losing control. Dr. Hartman stood in her place. I wanted to hit him, but my arms were jelly. He smiled. It was a reassuring smile, and I hated him for it. I had to give you a sedative. Don't fight it. You went through another rough period. Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while now. Понятно. Значить, мої підозри про те, що у Алана Вейка все недобре, точніше, щось не так з психічним здоров'ям, виправдались, так, виходить? Hey, I'm here! I'm coming! Хто це? No! Get away! Sorry! Please, lady! The boss didn't know who he was messing with! I didn't know! I swear, I didn't know! Хто це каже? We don't have his wife! We don't know where she is! She's probably around! We just said we had her to make him play ball! You see? They got him writing for us! Please! Що? Please! I'm sorry! Please don't hurt me! Що відбувається? Хто це кричить взагалі? Ти хочеш сказати, що все це було дарма? Ніякого... В тебе немає дружини? Моєї, Еліс. Ти все це вигадав спеціально? Козліна. Баба в чорному. Охренеть, це що таке? І ви ще кажете мені після того, що це... Що я можу щось, якби, планувати в цій грі? Тут... Що взагалі відбувається? По якому плану це все відбувається? Ой, щось його... А, окей. Окей, кінець розділу, да? Супер. Я дуже радий цьому факту. Previously on Alan Wake, I'm hunted by the law. Sheriff, Wake's running. I'm giving chase. Are you seriously telling me that writer just took out my deputies? A thriller I supposedly wrote is coming true. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I was told that Alice had been kidnapped, but that was a lie. We don't have his wife! We don't know where she is! Her purported kidnapper was eaten up by the dark presence before it attacked me. Темна сутність. Я хочу оце от скрін, там, де в нього такі очі на прев'юшку поставити. Це дуже офігенно. Alan, shh, baby. It was just a nightmare. Alice. There you go, Alan. Hartman.
I fell. I had to give you a sedative. Don't fight it. You went through another rough period. What? Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while now. The shock of your wife's death triggered a mental illness. No, you're lying. You're suffering from various symptoms of undifferentiated schizophrenia. Шизофренія. Bastard. It's okay, Alan. Just let go. У Алана шизофренія? Почекай, він сказав, що... I felt groggy. Whatever Hartman had bumped in me was making me numb. I felt like this was happening to someone else. Someone I was watching on television. I couldn't think. Couldn't focus. Я взагалі нічого не розумію. Типа, у нього шизофренія, і все це був тільки сон, тому що він був на лікарствах, і його так плющило, походу, від ліків. Good evening, Alan. Are we feeling better now? Feeling calm? Yeah. I see you brought your pet gorilla with you. So sure, I'm calm. I get the message. Loud and clear. Quite right. That's the spirit. You're being very brave, Alan. I understand you're confused. I would be more concerned if you weren't suspicious of me. I don't blame you for it. Big of you. Now, why don't you come with me? We'll reacquaint you with my clinic and go over everything you might have forgotten. Little walk and some fresh air? Yes, it will do you good. Кабзда. От що, я такого не очікував реально. Ну, типа, This corridor is for patients. Most of them aren't here right now. Jack took them out for a fishing trip, except for the ones who are particularly vulnerable, of course. I encourage creativity as a part of the recovery process here at Cauldron Lake Lodge. I specialize in treating artists. I bet you do. Splendid, Alan. I honestly believe we can get this thing under control if we work together. This way, Alan. добре, зараз почекай, я подивлюся сюди, що тут є. Xbox 360 Night Springs гра. Death Rally. Хто з Rally? Night Springs Video Game. Щось я вже таке бачив десь. Ага, ти хочеш сказати, що оце все, що відбувалося в голові, це тільки гра? Ну, тобто він колись грав, можливо, в цю гру, і такий мозок його під впливом оцих от седативних препаратів видав йому таку картинку, що він ходить в лісі. А це не ця карта, по якій ми йшли взагалі? Таке може бути? От, дивіться. Чувак з фонариком. За деревом стоїть чувак з топором. Мост. Що за бред? Реально. Ну я не міг цього очікувати. Просто я не міг навіть подумати про те, що реально це все... Ну ладно, сон, окей. Але то, що у нього шиза, прям на підставі того, що він втратив свою жінку. А що з нею сталося, ми ж не знаємо до сих пір. Картини якісь. Це кімната арт-терапії, поняв. Ага, це чиясь палата, нам туди не можна. Добрий день. Поняв. Куди йдемо? А, почекай. Я подивлюся, може тут щось є для мене цікаве. Мистецтво. Поняв. Ну це реально тепер вже починає нагадувати таку суміш. Now, Twin Alan, Peaks-у. from past experience with you, I know I need to get right into the heart of the matter as quickly as I can after an episode. So I'm just going to say this. Alice is dead. No. You're in a very vulnerable state until you understand and accept this. Alice drowned, and you couldn't face that. You're suffering from hallucinations, paranoid delusions, unusual thinking, an obsession about light and darkness, a feeling that everything revolves around you, your thoughts and dreams. Your mind has constructed an elaborate fantasy scenario in which your writings are affecting reality.
She has been kidnapped and supernatural forces of darkness are trying to stop you. We go this way, Alan. I wasn't ready for another shot, so I went along with it. He had to be lying. But under the influence of the drug he had given me, I had to fight not to believe his words. It's all in your head. You've been making it up. Apart from the tragic accident with your wife, no one has been killed. Your delusions are just a manifestation of your subconscious mind trying to protect you from the too painful truth. Unless we fight the fantasy, it will return. I know the instinct is to resist me, but think about it. Doesn't this make far more sense than the insane supernatural conspiracy you have concocted in your mind? You're a skeptic by nature, Alan. We both know this. Everything can be explained logically. Я хотів сказати, це вже повна суміш Твін Пікса, сяяння і оцього таємного вікна. Це реально, це якийсь мікс. 3 в одному. Я бачив, вон там є цей термос. Треба не забудь його забрати. Офігеть, Еліс утонула, він не пережив горя, його мозок почав йому видавати якісь галюцинації про темряву та світло, про боротьбу між темрявом та світлом. А хто така бабка в чорному, тоді взагалі непонятно. Типу смерть? Смерть, яка забрала Еліс у нього? Чому сюди прийшли? Це є дзеркальна вершина? Та ну нафіг, цей дом даже схожий, як в сяянні. Ну ви що, прикалуєтесь? I never get tired of this view. Very inspiring, isn't it? Cauldron Lake spread below us. I could see Mirror Peak on the other side of the lake. I thought I could make out the spot where Diver's Isle had been when I arrived with Alice. Now there was nothing but waves. It seems there's a storm coming. Funny, I don't recall there being a mention of that in the weather forecast. Well, no matter. This way. Follow me. Так, щось я не зрозумів. Alan, what I'm telling you is good news. Right now we're in control. Every time you have a relapse, it gets more and more difficult to resurface from the dark depths of your imagination. Not surprising, considering your profession. Imagination is what you work with. After all your nightmares, this should come as an immense relief to you. If it doesn't, why is that? Because I'm lying? Or because you don't want to admit that you're not well? It's very natural for you to think of me as your enemy. It's part of the illness. I let him talk. After all, Hartman I'm the one obviously trying loved to his bring own you voice. out of the world His you've words echoed constructed for madly yourself. inside my head. But I can't I dug my do it nails by into the myself. palms of my hands to stay You need to focused. work with me. Once you accept that, we Короче, can понятно, begin він the трудить journey постійно. towards your recovery. А що сталося з будиночком, в який вони приїхали? Це типа в записці там було про те, що остров типа пішов під воду, це може із-за цього? Просто рівень води піднявся чи що? І типа це все пояснило? Come along. Let's go inside. Опять цей, блін, вишибало стоїть. Here's Понятно. the entrance to the office wing. That's for staff only. You were impressed by my trophies when you first arrived here. I do love to hunt. The great outdoors, man versus nature. It's wonderful stuff. Коротше, понятно. Хворенький дядя ось бігає. А він нормальний? Він кидається на людей? Добрий день. Чекай, тут є ще вихід. А, вон картини малюють. I'm a real bad dream, mister. You should be afraid of me. Don't want to run into me in the night, that's for sure. Так, я поки що заберу термоси, які я бачу. Confused enough as Бо зараз мене перекинуть в якусь... You'd like me to go away so Не чіпай мене. scared, but you can't just decide what kind of dream you have or when you have it. Слідувати за доктор Хартман. Почекай, вони там зараз поговорять поки що. Тілі писать. О, ще один QR-код. А ну я зараз заціню, почекай. Коротше, це дурка. Все дуже погано. Тепер треба зрозуміти реально, бо Алан думає, що це все неправда. Я думаю, що це правда. Покаже практика, що це значить все. Так, я сканірую цей QR-код. Що у нас тут написано?
Constipation. That looks painful. Подивіться на оце. Подивіться. Офігеть. Що це може означати? Киваюча голова Сема Лейка. От. Бачите? Що це за бред? Що таке constipation? Constipation. Constipation? Constipation перекладається як запор. Ви чого? Вообще? Що це таке? Це що за шуточки у вас такі? Так, ми зробили, типа, круг. А це його палата, Вейк там написано на стіні. Це такий жарт на тему кави? Що, якщо у тебе забор, то пий каву? Типа, і для цього він термоси збирає? Що за бред? You might have noticed the typewriter in your room. You've been writing as a part of the therapy. As soon as you feel up to it, you should continue. Читати. Welcome to Cauldron Lake Lodge. Ласкаво просимо в будинок на озері Колдрон. Ми надамо вам всю необхідну допомогу, тим не менш просимо дотримуватися таких правил. Попросіть друзів і близьких заздалегідь планувати відвідування, щоб вони не припадали на час ваших лікувальних процедур та або творчої діяльності. Крім того, просимо вас поважати право на усамітнення і особистий простір інших пацієнтів, особливо коли вони зайняті творчістю. Будьте терплячі. Більшість наших пацієнтів стискаються з довготривалими творчими труднощами, які не вирішуються за одну ніч. Дозвольте собі витрачати стільки часу, скільки потрібно. Пам'ятайте, що ви добровільно погоджуєтеся на лікування, спеціально підібране для вас. Терапія залучення і її аналог метод потоку найбільш ефективні тоді, коли пацієнт активно залучений в їх формування. Якщо вас щось турбує, не соромтеся про це говорити. Блін, чувак, чого ти ходиш за мною? My rheumatism's killing me. There's a storm coming. Oh, what a storm. Куди я попав? I hope it wipes this place off the face of the earth. And these two are the Anderson brothers, Odin and Thor. They had how should I put this? A heavy metal band in the 70s and 80s called Old Gods of Asgard. They even adopted new first names to complete the image of Viking gods. After the band broke up, they lived on a farm nearby. They are, well, in advanced stages of dementia. They are well cared for, TLC and all that. There's nothing more that can be done. I'm afraid that the rock and roll lifestyle has left its mark. Це ті самі чуваки, які були на початку гри, сиділи в кав'ярні. I'm so sorry to cut this short for now, Alan. The power has been acting up. I'd better go check on it. We'll continue this soon. Meanwhile, when you feel up to it, return to your room and try to write. It really is for the best. Don't you think? Хто йому в нос заїхав, скажіть, будь ласка? I'd like to bash his head in with a hammer. Oh, he'd love to fish out our secrets, but he has no clue. He's not crazy enough. Not crazy like us, Sonny. Yeah! Being crazy's a requirement, Sonny. Who else could understand the world when it's like this? It takes crazy to know crazy. That's the sanest thing I've heard in a while. Zane! You're all right, Tom. Hey, we like him, don't we, bro? He's got to go to the farm. The Anderson farm. Valhalla! We wrote it all down, lest we'd forget. A crash course. All you need to know to get your head right. You need to find the message. Here, Sonny, here's something for you. Gave me a rash, but I kept it safe from these bastards. Що? Що це означає? Почекай. My head was clearing up, or according to Hartman, I was sinking back into the fantasy. I was convinced he was lying to me about everything. Crazy or not,
The Andersons made more sense. Tom, you got any boot? Так, почекай. Помічник і рукопис Томаса Зейна. Zane could feel the poems, taking form, shaping things. As he experimented, he imagined he could almost feel the power surging through the keys of the typewriter. It exhilarated him. But there was fear, too. If not for his young assistant Emil, he would have given it up. But Emil convinced him otherwise. He, too, had a way with words. Sonya? No. We have a stash of the special stuff at the farm. Our own formula. Local ingredients. Medicine clears your head right up. Ладно, може, я пішов. Remember, like moonbeams on the Як звідси brain. вийти? Так, це я читав. А знову мистецтво. Двері. The doors were locked. Hartman and the nurses would have keys, but there was no way to get my hands on them. Чекай, а де ж був вхід? Тут же? Something's wrong. I'm not myself. It's hard to think that there's a shadow inside my head. I can only focus on writing. Everything else is a blur. I'm trapped in this cabin. Have been for days, but it's always dark outside. My editor is real. I saw her again. She's not human. It's not human. A dark presence is wearing the old woman's face. She was covered in clinging shadows. There's a hole in her chest where her heart should be. I think I've made a horrible mistake. I don't think I'm any closer to saving Alice. It's been lying to me, using me to get the story it wants, and the story will come true. Блін, це капець. Hey, Wake, why don't you humor Dr. Hartman and give the writing a shot, huh? Typewriter's in your room. Добре, добре, я йду якраз You can сюди. get to your room by those stairs, Wake. Все, починаю писати свою книжку. The white glare of the blank page in front of me hurt my eyes. My hands began to shake uncontrollably. Everybody calm down. Put that down. По-моєму, там якийсь бунт почався. Hey, Wake, you stay here. I'm gonna go see what's up. You just keep doing what you're doing. Be cool, okay? Ясно, коротше, зараз Алан Вейк втече. З дурки. I didn't know what the chaos was all about, but it could be my only chance of getting out of here. Ага. Блін, тут зачинено. Hartman had mentioned that the power had been acting up. Maybe that was the reason for the generator and the work light on the balcony. The generator hadn't been activated, and there was no key. Поняв. Треба знайти ключ. Що, сторінка? It's my storm. А ну-ка. Барі в будинку. Hartman kept talking, giving Barry the grand tour, clearly proud of the place. He went on and on about his hunting trophies, and Barry was impressed. But he was here on business. He raised his voice, cut through the monologue. Hey, Hartman, where's Al? Hartman stopped in mid-sentence, annoyed at the interruption. He nodded at the hulking orderly standing nearby. The man smiled and clapped a practiced hand on Barry's shoulder. Ага, Барі був тут. Барі приходив, типа шукав цього. We're on a comeback tour, baby. Все, я не можу знайти ключ, придеться йти туди вниз. Hammer's way will have its say. Rise up in there. Sinclair looked bad. That wasn't a love tap. The crazy old fart hit her hard. backstage is If she was all one of Hartman's yours, goons, Tom. she had it Seize your coming. I had to get to destiny. Hartman's office. He had taken all my manuscript pages. That's where he'd been keeping them. Come out and face the music, Perch. Йти в кабінет Хартмана. Коротше, я поняв, треба забрати документи свої і рукописи. Блін, охренеть, вообще, це просто твіст, я в шоці, реально. The photo on the wall caught my attention. In it, the clinic staff was standing outside the lodge. I knew the man next to Hartman. Да. He was the kidnapper. Hartman had been playing me all along. Серйозно? Тобто ти хочеш сказати, що це все одно, типу, такий шанс? Блін, оце кріпота. Охренеть.
Та ну, це взагалі реально, щоб, типа, його надурить, ну, таким, внушить йому, коротше, в голову, що це все... Markings on the tape said they were recordings Hartman had made at the sessions with his patients. I saw Alice's name on one of them. For a moment, I couldn't breathe right. Що відбувається взагалі? Ви чо? Ви що придумали? Слухаємо. Now, Mrs. Wake, can you tell me about Alan's problems? He's more and more out of control all the time. The parties, he's so angry all the time. He's getting violent. Do you mean with you? No, not with me. No, never. Sometimes I almost wish Alan would take a swing at me, because at least that'd lead to a conversation he couldn't just march out of. But no. Alan doesn't really sleep. And the work, well, he's not writing at all. He sits there for hours and just gets more and more frustrated. And I can't talk to him. Yes. Tell me, Mrs. Wake, what would you say to him if he'd listen? I don't know. I want to say, I look at you, and it's not you. Just some stranger who resembles you. Looking out from behind your eyes. And I don't like that guy much. And now it's all gonna go to hell. But you don't ever say this. No. I've tried, but he's not listening. He's too deep in his own problems, always going on about something else. I'm so afraid I'm gonna lose him. And we're not even talking anymore. He doesn't let me in anymore. He just keeps me in the dark. I'm so alone here, even when he's home. Please help me, Doctor, because I'm at my wit's end. Well, if you can just get him here, I'll absolutely do my very best. Yeah, but Doctor, you need to be careful with him. He's not just going to listen to you and cooperate. He's the most stubborn man I've ever met. Well, I'll be sure to bear that in mind. Hearing her voice, what she was saying made me happy and sick and guilty all at once. Worst of all, I recognized the words. The phone call from her. It had been a cut-up of this. Just a recording. Я вже нічого не розумію. Судячи з цієї плівки, то виходить так, що якби... що Еліс реально його сюди привезла, тому що у нього була оця криза, він не міг писати книжки, він чуть ли не божеволів вдома. І під виглядом відпустки, типу на домі біля озера, вона його привезла сюди. Ну, таким чином, типу, заманила. Але, ну, реально, а де Еліс? Оце саме головне питання, яке не розкривається. І, по суті, я так думаю, що Алан вже зрозумів, що це не просто так. Ну, в плані того, що реально у нього якісь є проблеми з башкою. Але, типа, де Еліс, оце головна загадка, як на мене. Ну, не може бути так, що це, типа, 2 рази його намахали, ну, типа, це перший раз намахали, бо цього всього не існувало, другий раз зараз намахають, бо насправді це його ще обманули, а насправді це все це існує, ну ні. Hartman wasn't happy. Maud could see it in his eyes. He quickly lowered his own. He had made a mess of it, and he knew it. The shame of failure was hard to bear. He hadn't expected Wake to say he needed more time, and he blurted out 2 days, less than Wake had asked for to show him who was in charge. But that wasn't part of Hartman's plan. Яка поразка? Що за поразка? Що ти говориш? Get out of here! Hartman, do you hear me? I'm gonna sue your crazy quack ass to shreds! Врятувати цю Барі? Barry? Ow! About time! Ніфіга себе. Man, am I glad to see you. Реально, ви тут що, взагалі здуріли? Hartman's office. It's right next door. You okay? Yeah. I mean, no! The cops found me at Rose's trailer, but they didn't hassle me too much. I'm obviously a victim in this, and I demanded to be treated as such. Or else I'd sue their asses. Speaking of asses, that Fed gave me a real hard time, but I had no clue where you were. That guy's crazy, Al. But he let me go, and then I get a call from Hartman, that son of a bitch, who tells me you're here, and I should come pick you up, but when I got here, 2 goons clobbered me and stuck me in there. What's with the cutout? I stole it from the diner to piss off Rose after what she did to us. That'll teach her. Yeah, that's a harsh punishment. Come on, pal, we gotta get going.
просто нема слів. Я взагалі не врубаюсь, що відбувається тепер. Нафіга вони Барі? These were all the pages I had on me. And more. Alan, please. You're sliding back into the... Tell me one more lie and I'll shoot you in the face. Ah, Кажи, як є. well, it was worth a shot. Really, Wake, come on. Let's work together on this. You have no idea... Hartman, shut up! Barry, get out of here. I'll catch up with you. Get a car. Oh, Al, let's just... Go! Wake, listen to me. This is a mistake. Don't you see? Together we can create something absolutely wonderful. With your ability and mine. Ні. А, то це вже не галюни, виходить, да? Це реально? Чого ти улыбаєшся? Чого я посміхнувся? Бля. Presence was on me in a moment. Куди I бігти? had to find a way out. Ух ти ж, йо-моє. Вау. Там щось взагалі все погано. Відімкнути. Давай, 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 давай. Ну. Відчиняй. Бля. Втекти з клініки, поняв. Зараз. Ні, воно зараз почне летіти в мене все. Bookshelves out of my way. Біжи, Алан, біжи, будь ласка, я тебе умоляю. Так, точно, генератор. Я ж якщо увімкну світло, то по ідеї це все... Блін. Та що ж такое, Алан? Дьорни нормально. Блін, оце почався просто повний бред. Так, сюди я не можу йти. Сюди? Блін, а куди йти? За шепотіння мені в ухі тільки що було. Таке було. У мене немає фонарика. Ой-ой. Двері відкрились. Понял. Так, фінальна ракета. Бляха, муха, що відбувається? Чого стульчики літають? Окей. Ой-ой. Взяти сторінку. Дуже вчасно, почекай. Що по телеку? Ви реально? Дрифт? Серйозно? Що за бред? Продовжуємо. Це божевільня. Не понял. Охренеть, це що, Індіана Джонс? Велетенський шар? Так, як мені від нього... Бля. Як мені від нього втекти? Зачинено. Бляха-муха! А! Вон Барі з фонариком вже бігає. Та я біжу, почекай. Мені треба якось звідси вийти. Досягнута контрольна точка. Ніхера себе.
Ви взагалі вкурюєте, що відбувається? Бо я щось взагалі в шокі, реально. Коротше, друзі, я думаю, що можна було, в принципі, на цьому зупинитися. Ми пройшли до цього чудового моменту, ми нарешті вийшли з цієї турнуватої клініки. Я єдиний до сих пір не можу врубатися, типа, це все, що відбувалося, це, типа, ну, правда? Чи знову це якісь одна із частин уяви Алана Вейка, не знаю. Можете писати свої роздуми в коментарях, друзі. Дякую вам за перегляд. Залишайте свою вподобачку обов'язково. Підписуйтесь на канал. І зовсім скоро побачимось. Все як завжди. Ну, я ж обіцяю, я роблю. Все. Бувайте.